Свято, яке 11 років тому народилось серед чернівецького студентства, сьогодні охоплює понад 60 країн світу. Вже традиційно у 3-й четвер травня усе місто перевтілюється на етнічний майданчик, де кожен охочий може похизуватись гарним та унікальним народним вбранням. Всесвітній день вишиванки відображає єдність українського народу та дух патріотизму. Не менш патріотичним був і кримсько-татарський народ, який 72 роки тому в цей день примусово депортували з історичної батьківщини. З повагою до трагедії, організатори свята вишиванки відмовились від гучних заходів. У стінах факультету історії, політології та міжнародних відносин ЧНУ у 2006 році серед студентства народилось свято вишиванки. За 11 років з місцевої акції воно поширилось до всесвітнього рівня. Основна мета – це те показати, що українці – це чудова нація, що ми всі єдині, що нас об'єднує спільна культура і традиція, ми повинні це берегти. Які наші майбутні плани? Ми хочемо, щоб це свято було масовим і йшло від душі кожного українця. І те, що ми бачимо зараз, що хоч свято не затверджене на офіційному рівні, але українці долучаються до нього, президент долучається до нього, всі долучаються до цього свята, і це є найвищою ознакою, це те, що свято є народним. Вишиті сорочки, щирі посмішки та запальна атмосфера – так розпочали свято вишиванки у факультеті, в якому все це колись народилось. А яке ж українське свято без танців та вареників? Ми дуже бажаємо за цим святом, тому що саме на нашому факультеті воно було започатковане. І коли відбувається саме святкування, відчувається якийсь дух піднесення. Ми віримо в те, що українська вишиванка принесе якийсь добробут нам, добробут студентам. І вона захищає факультет історії, політології та міжнародних відносин, оскільки вона прямо стосується історії. Не менш цікавий захід відбувся у краєзнавчому музеї. Виставка «Українська вишиванка. Світовий тренд» вмістила в себе сорочки, ікони, рушники, вишиті руками талановитих педагогів з усіх куточків Буковини. Така експозиція триває четвертий рік поспіль. Нашою акцією була це вивчити старовинну вишивку від Трипілля до сьогоднішнього часу. Тут ми представили сьогодні корені, звідки пішла заставницька вишивка, її презентували учні і вчителі із Шубранецької школи заставни. А також ми представили теперішню вишивку, це вже майстрів-вишивальниць Маскаль Катерини і Васко Люби, які вже в сучасному стилі працюють сакрального, відображають мистецтво. З кожним роком українські орнаменти народного одягу все більше стають популярними за межами нашої держави. Ми показали сьогодні в своїй презентації і в своїх виступах, наскільки вже на порозі 10-15 років, як у Франції, в Канаді, в Америці, в Іспанії кругом використовують наші орнаменти і в класичних, і в різних моделях. І, тобто ми гордимося тим, що нашу вишиванку вивчають і за кордоном. Відвідувачі також побачили осучаснені моделі етнічного одягу. У різнобарвних вишиванках прийшли чернівчани святковою ходою головною вулицею міста. Декотрі осідлали навіть коня. Кожне вбрання милувало око від етнічно-старовинного до модерного, а дехто зміг поєднатися у неймовірний мікс стилю та смаку. Скажімо, це поєднання сучасності з минулим. Ну, я вважаю, це набагато кращим щось створювати, так скажемо, нову течію в одязі або, так скажемо, стилізований одяг. Це, я вважаю, що це дійсно круто на сьогоднішній день. Скажіть, це ви купували, що вона замовлена? Ні, купували, але, чесно кажучи, це була якась знахідка, щоб знайти таку річ, що підбирати, там, наприклад, певна якась сорочка, певний якийсь жакет. Ну, я його знайшла. Чернівчани кажуть, неймовірно вражені кількістю прихильників національного вбрання та атмосферою свята загалом.
знаєте, скільки людей і пожилих таких, і середнього віку, і діток маленьких. І навіть ми сьогодні бачили собачку у вишиванці. От бачите, так що і те, що цей день став всесвітнім, як ми сьогодні там бачимо, прочитали, то це дуже Україну нашу піднімає. Дуже патріотичне свято. І дуже добре, що воно вже зараз проходить у нас дійсно у вигляді такого вседержавного свята. І щороку все більш краще і активніше організовується по населених пунктах України. Свято наближається до закінчення, але це не привід не вдягати вишиванку кожного дня, кажуть чернівчани. Адже в ній закладені сакральні символи, які є сполучною ланкою між минулим та сьогоденням. Лілія Луленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вишиванка – національна святиня, що символізує духовне багатство і традиційний зв'язок поколінь. Її передають з роду в рід та зберігають як безцінну реліквію. Вишиванці пані Надії понад 40 років, та з віком вона не постаріла і виглядає новою. Вишила і подарувала сорочку пані Надії мама. Окрім того, що вишиванка дорога душі та серцю, вона має для жінки і символічне значення. Жовтий колір – то колір сонця, радості, життя, ну, хоча і зелений теж. Але завжди мама любила жовтий колір, колір сонця, вона дуже любила сонячні дні. А чорний і червоний, ну це ж навіть і без коментарів. Червоний колір – то любов, а чорний – то журба. Вишита сорочка для українця – не лише одяг, що можна одягнути на свята. Це символ приналежності до роду та нації, ознака українськості, каже пані Надія. Вишиванка – це душа нашого народу. І в тих візерунках, в тих і чорно-червоних, і жовто-гарячих. Склалася доля нашого народу. Іспокон віків наш народ оберігав вишиванку. Хата без рушників, казали в народі, то все одно, що родина без дітей. Тому мене так виховували. І бачу, мені дуже приємно, що це відроджується. Що вишиванка – це є символ українського духу, української нації і всього українського. Вона є оберегом. Це дуже важливо, коли люди пам'ятають і знають своє коріння, своїх пращурів. Це дуже важливо. А тому цей день саме як повага і пам'ять до наших предків і наше майбутнє. Площа героїв Євромайдану замайоріла різнобарв'ям вишиванок. Щорічно у 3-4 травня відзначаємо День українського народного одягу, вишиванки. Флешмоб з нагоди цього свята відбувся у Тернополі. Ідея святкувати День вишиванки належить одній із студенток Чернівецького університету – Лесі Воронюк. Її надихнув одногрупник, який завжди ходив на пари у вишиванках. Тоді дівчина запропонувала студентам свого університету вибрати день і прийти усім у вишитих сорочках. Спочатку ініціативу підтримали кілька десятків студентів і викладачів, але пізніше свято набуло всеукраїнського масштабу. Нині День вишиванки є міжнародним, самобутнім і самодостатнім, не прив'язаним до жодного державного чи релігійного свята. У цей день кожен охочий може долучитись до нього, одягнувши вишиванку на роботу, до університету, школи чи садочка. Для нас всіх вишиванка – це не просто одяг, вишиванка – це стан душі, вишиванка – це символ нашої державності, вишиванка – це символ українськості. Хотів би, щоб якраз оця традиція, яка вже відбувається, відзначення Дня вишиванки на протязі останніх 2 років, вона мала своє продовження. І сьогодні свято вишиванки вже відзначають в адміністрації президента і в кабінеті міністрів. І дивлюся десь по фотографії, по фейсбуці, є вже в Верховній Раді України. Це приємно, бо вишиванка нас повертає до нашого історичного минулого, а історичне минуле Тернопільщини достатньо було складним. І воно справді історія перепліталася і червоними, і чорними нитками. Тернопіль теж долучився до святкування Дня вишиванки. Сьогодні на площі героїв Євромайдану відбувся флешмоб. Зокрема, за допомогою вишитих рушників обрамили карту Тернопільської області. Заповнили її учасники флешмобу у вишиванках. Народжені у вишиванках. 4 комплекти національного одягу до Всесвітнього дня вишиванки подарували 4 немовлятам облдержадміністрації спільно із пологовим будинком. Сьогодні буде вперше в історії нашої області вручено вишиваночки. Це перший одяг для новонароджених діток, які народилися саме в день вишиванки. І ми віримо і сподіваємося на те, що ці вишиваночки вони стануть оберегом
цієї сім'ї, в якій сьогодні народилися справжні патріоти нашої країни. Ескулапи з радістю підтримали таку ідею, бо тут персонал і сам із задоволенням вдягає національний український одяг. Звісно, не на робочому місці, бо тут обов'язковий медичний халат. Я, в принципі, це все життя носив вишиванки, в мене їх більше десятка є вдома. Можете згадати якісь наші записи попередні, я ходив і 10 років назад у вишиванках, не тому, що я якби чекав того свята, а тому, що мені це подобалося. Дружина моя носить вишиванку, це не тільки я і моя сім'я, ми ходимо на свята, вишиванки, це дійсно подобається. 18 травня у Чернігові народилося 6 діток, всі дівчатка і тільки один хлопчик. Юлія вперше стала мамою, о 5 ранку народила двійню Марійку і Даринку. І з цією важливою подією її привітала заступник голови ОДА Наталія Романова. От вам такий костюмчик вишиваний для однієї і для другої платтячка. Це Всесвітній день вишиванки, вас вітає і цим святом. І дарує для вашої дівчинки. От дивіться, яка краса. Молода мама почувається добре, хоча й лежить під крапельницями. Каже, пологи пройшли нормально і дітки здоровенькі. Незважаючи на те, що двійко, вага кожної з дівчаток більше 2 кілограмів. Подарунком вражена. Це не передати словами. Два подаруночки. Будете носити? Звісно, звісно. Друга мама, до речі, також Юлія, народжує нам вперше старшому синочку 8 років, а Миколайчик народився сьогодні. Жінка на такий візит явно не чекала та прийняла гостей з радістю. З народженням справжнього українського козака. А сьогодні у нас Всесвітній день вишиванки. Тому на знак великої-великої пошани до мами, з побажаннями, щоб виростав здоровий, сильний козак, на радість батькам, ми хочемо подарувати отакий костюмчик. Щодо стану пані Юлії, то каже, краще не буває, готова хоч і сьогодні йти додому, але треба лежати 3 дні. Такий порядок. Обалденно. Муж присутствував. Да, до самого кінця з нами був. Не злякався? Ні, він із першим теж був. Взагалі, він у мене не боїться нічого. Привітавши мам із щасливою подією у їхньому житті, головний лікар Василь Гусак показав Наталії Романовій пологові кімнати. У лікарні їх 14. Тут зроблено все по-домашньому. Розмальовані стіни, є ванночки та джакузі, музика і найголовніше – сучасне медичне обладнання. З початку цього року у пологовому будинку народилося 1050 діток. Майже половина з них – з Чернігівської області. На комунальних автошляхах Дніпропетровщини тривають капітальні ремонтні роботи. Наразі дороги ремонтують у Павлоградському, Синельниківському та Солонянському районах. Вже відремонтовано 6 автошляхів. Ще на 16 ведуться роботи. Зокрема, у Павлограді завершують оновлення однієї з найбільших вулиць міста. В этом году мы отремонтировали уже дороги в 4 районах області. Сейчас продолжается ремонт дорог в Жовтих Водах, а в Терновке продолжается реконструкция полностью улицы Лизы Чайкиной в Покрове с заменой канализационных ливневок. Начала капитальный ремонт улицы Успенской в Павлограде. Эта дорога одна из центральных в данном населенном пункте, которая не ремонтировалась капитально последние 20 лет. На ней производился только ямочный ремонт, который не может считаться нормальным ремонтом и поддерживать трассу в нормальном состоянии по определению. Ремонтники розповідають, що більшість роботи вже виконано. Завершити ремонт планується до кінця травня. В свою чергу представники підрядної фірми гарантують якісне покриття. Убрано старе основання путем холодного фрезерування, повністю змінен профіль дороги, прийнято рішення здесь два слої асфальтобетонної смісі, так як дорога буде мати нагрузку грузового транспорту і об'їзного. Так що на сьогоднішній день все йде, як говориться, по плану. По проекту 2/3 виконаних робіт, але ще, скажімо, кропотливий труд – це по водоотведенню, це по збросу, монтажу лотків, водозаборників, від відводу води з дороги і від, скажімо, частного сектора. Крім того, по завершенню ремонту вулицю Успенську відкриють для вантажного транспорту. Це розвантажить центральну артерію Павлограду від великогабаритних машин. Проте місцеві мешканці вже радіють новому покриттю дороги. Вона була в печальному, плачевному стані, розбита. Ну, на машині їздити, як водитель, я говорю, не було взагалі сенсу. Ну, а в принципі, роблять полезне діло. Даже на велосипеде ехать.
одне удовольствие. У пріоритеті соціально важливі вулиці з дитсадками, лікарнями та школами. Нагадаємо, що на весь етап дорожніх робіт з обласного бюджету виділено 1 мільярд гривень. Особливе внимание должно уделяться не обласному центру, а в котором благодаря бюджетной децентрализации достаточно средств, чтобы вести самостоятельно ремонты, а именно малым населенным пунктам, в которых никогда в бюджетах ранее до бюджетной децентрализации не было денег и ни у кого не доходили ни руки, ни внимания до ремонта дорог в этих населенных пунктах. Поэтому мы ремонтируем Павлоград, Марганец, Никополь, поселки городского типа, села, дороги между селами, именно те дороги, которые социально важны и которые никогда не ремонтировались. Объектив, 27 канал. Повний реєстр ліків, учасників програми «Доступні ліки» – 157 торгових найменувань препаратів. Та в аптеках Буковини є не всі з них. У деяких аптеках лише 80% з цього списку. Чому не дуже буковинці не завжди мають змогу отримати необхідні ліки, з'ясовувала Ольга Андріцька. Чернівчанин Іван Вириго спеціально прийшов саме в цю аптеку, бо тут діє програма «Доступні ліки». Йдуть з доплати, не йдуть безплатно. Мені казали, що то так. За цей модепін 50 копійок маєте заплатити. Добре, добре. Гіпертонія турбує чоловіка, щоб позбутися недуги, йому необхідні ліки. Тут отримав необхідні. Та не всім буковинцям щастить одразу отримати медпрепарати учасники програми «Доступні ліки», бо їх бракує, розповідають провізори аптек. Переліку МОЗ по реєстру доступних ліків є 157 торгових назв з дозуванням. Наразі нам доступне приблизно до 80% цих позицій, відповідно до асортименту. Чому відбувається такий ажіотаж? Трошки не вистачає саме торгових назв імпортних виробників. Ми предоставляємо все, що ми отримуємо, але є затримка трошки з дистриб'юторами і виробниками лікарських засобів. Це пов'язано з тим, що ці ліки просто відсутні в крупних дистрибуційних оптових компаніях. І якби це не стільки наша проблема чернівецька, скільки всеукраїнська проблема. Періодично ті ліки, яких не було, вони з'являються, але, на жаль, зникають інші, і аптеки не можуть їх замовити в великих дистрибуційних оптових компаніях. Існує чимало аналогів тих чи інших препаратів, але буковинцям, яких турбує бронхіальна астма, знайти такі найважче. Насправді, завдяки тому, що достатньо великий перелік тих препаратів, які підлягають відшкодуванню, в принципі, хворі можуть знайти, скажімо, аналог тому препарату, якого немає. Тобто, якщо говорити про серцево-судинні захворювання. Да? Якщо говорити про дороговартісні препарати для лікування, наприклад, бронхіальної астми, да, там є певні проблеми, тому що перелік дуже невеликий. Програма нещодавно запрацювала, виникають деякі проблемні питання. Медики-чиновники називають їх тимчасовими і такими, які невдовзі вирішаться, як, до прикладу, черги. Черги є, і знову ж таки це пов'язано з тим, що, скажімо, ці незначні технічні моменти пов'язані з тим, що що лікарі, що аптекарі, вони, на жаль, відучилися працювати з рецептом. А зараз просто все стало на свої місця, коли лікар, який дійсно забув, як це робити, але повинен згадати це, виписує рецепт. І так само вже виникає питання з тим, що той самий аптекар навіть вже не розуміє почерк цього лікаря, який відучився писати цей рецепт. Щоб буковинці мали змогу обирати медпрепарати з повного переліку ліків учасників програми «Доступні ліки», а це 157 торгових найменувань препаратів, представники Департаменту охорони здоров'я звернулись до Міністерства охорони здоров'я України з проханням допомогти. Попри певні труднощі, програма «Доступні ліки» на Буковині працює досить ефективно, запевняє заступник директора Департаменту охорони здоров'я Юрій Лисюк. На доказ озвучує, вже виписано майже 23,5 тисячі рецептів. Оля Андрійська, Ярослав Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Цьогоріч на Дніпропетровщині реалізовується зо два десятки екопроєктів. В області розчищатимуться річки та ліквідуються підтоплення. На річці Томаківка в Марганці роботи вже розпочалися. Річка Томаківка буде очищена, а дома із зони підтоплення уйдуть. А то болото, яке там було, буде висушено, а на місці вичищеної річки з'явиться сучасний парк відпочинку для всіх жителів Марганця. Тобто ми одновременно вирішуємо кілька задач. Перше – це боротьба з підтопленням, друге – створення нормальної рекреаційної зони. Такі роботи ми ведемо по всій області.
Домівки 8 тисяч місцевих жителів врятують від багаторічних підтоплень. Через постійну замуленість рівень води підіймався. Тож від підтоплень в будинках мешканці Марганцю потерпали десятки років. Підтопленню підлягають більш ніж 100 будинків, понад 5-8 тисяч сімей. Це підтоплення приватних садиб, будинків, погребів. Тут буде розчищено понад 7,5 кілометрів місцевої річки та облаштовано зону відпочинку. Будуть встановлені альтанки, розсипано пісок, буде зроблена зупинка для автомобілів, де мешканці зможуть як покупатися, так і відпочити разом з родиною. Наразі робітники вже розчистили перші 600 метрів ріки. Завершити всі роботи планують до кінця літа. На сьогоднішній день ріки як такової не існує. По руслу ріки росте сплошний камиш, немає ні видимого русла, ні глибини, значить, ні берегів, нічого. На сьогоднішній день тут працює 2 одиниці екскаваторів, погрузчик і бульдозер. Екскаватор вже облагоражує берега, от витаскує відкос. Місцеві жителі з нетерпінням очікують на завершення робіт. Сподіваються, що на новій розчищеній території можна буде вийти на прогулянку з рідними та онуками. Ми бачимо таку проделану роботу, дійсно. Якщо більше 20 років у нас не робилось нічого, то це для нас чудо. Ну от зараз ми бачимо хоча б вже цю частину роботи, яка зроблена, вже видно результати. Річка тече, очищається. Я думаю, що все вийде. Об'єктив, 27 канал. Сімнадцятого травня у Страсбурзі підписали фінальний документ про надання безвізового режиму для України з ЄС. Як готувалися до майбутнього відкриття кордонів з Європою чернівецькі прикордонники, дізнавалась Лілія Луленко. Чернівецький прикордонний загін до безвізу готовий. В рамках підготовки пункти пропуску, зокрема і Порубне, Держприкордонна служба обладнала засобами біометричного контролю і забезпечила доступ до баз даних Інтерполу. Для здійснення повної та якісної охорони кордону та пропускних операцій значну допомогу, а саме понад 10 мільйонів гривень надали з європейської спільноти. Протягом останніх 2 років до Чернівецького прикордонного загону надійшло понад 20 транспортних засобів високої прохідності, різних марок. Також для облаштування державного кордону надійшов екскаватор, який допомагає під час облаштування державного кордону. Поряд з цим технічні засоби, які використовуються в пунктах пропуску, а також засоби зв'язку. І все це для того, щоб забезпечити якісний і комфортний перетин кордону громадянам під час дії безвізового режиму. Українцям варто не забувати і про перелік документів під час поїздки до ЄС. Перший – біометричний паспорт, приблизно від 45-50 євро на добу. Мати страховий поліс, зелена карта для транспортних засобів, а також медичне страхування. Це дає змогу громадянам України перетинати державний кордон та знаходитися у відповідно визначений термін на території 30 країн Європейського Союзу. А також в країнах, які не входять до складу ЄС, однак є частиною Шенгенського простору – Швейцарії, Норвегії, Ісландії та Ліхтенштейну, лише за винятком Британії та Ірландії. Головною метою прикордонних перевірок буде переконання в тому, що людина не планує порушувати міграційні правила. Для подорожуючих – не працювати без робочої візи та дотримуватись так званого правила 90 днів. Сергій Бровко запевняє, в разі ажіотажу на кордоні буде збільшена кількість прикордонних нарядів, а для уникнення черг перед пунктами пропуску вперше на законодавчому рівні врегульовано механізм спільних дій підрозділів Національної поліції України та Державної прикордонної служби, згідно якого при накопиченні на кордоні більше 50 автівок на допомогу приїжджають екіпажі патрульних. Представниками Національної поліції буде здійснюватися роз'яснювальна робота водіям та подорожуючим. Також буде відстежуватися здійснення почерговості, щоб не було зловживання та здійснення позачергового об'їзду транспортними засобами. Отож, як бачимо, для безпроблемного перетину кордону все зроблено, а перевірити це українці зможуть вже менше, ніж за місяць. Лілія Луленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тепер малюємо по долоні. Кінчики пальців малюємо. Швидко, кісточку. П'ятирічна Анютка завзято розмальовує фігурку квіточки. Не все вдається, тож батьки допомагають доні опанувати цю майстерність. У дівчинки синдром Дауна, тож такі заняття допомагають розвивати моторику. Та головне, все цікавіше робити гуртом з друзями. Вони один одного дуже люблять, при зустрічі обіймаються. Дуже позитивні дітки і люблять одне з одним бавитися і проводити час. У День матері Рівненський зоопарк перетворився на куточки різноманітної терапії для особливої малечі. Окрім арт-терапії, діти відпочивали та лікувалися на руханці під бадьору музику. А ось і долонша, і я поміг. А ще вчилися пізнавати навколишній світ, не боятися тварин і наповнюватися спокоєм на іпотерапії. Адже кінна їзда допомагає тренувати рефлекси та координацію рухів. Коників ми любимо, коники нас заспокоюють, і іпотерапія всім діткам, ну, якби не тільки особливим, корисна, а особливим тим більше. І розваги, і лікування водночас. Втім, не лише для дітей дощу та дітей сонця. Це ще й відпочинок для їхніх мам, які так часто не мають часу трохи відволіктися від турбот. Таким матерям їм набагато важче в житті, в простому, ніж діток без особливих потреб. І після кожної терапії діти дуже посміхаються гарно, гарно себе поводять, вони зацікавлюються. Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного. Флешмоб «Україна за безпеку дорожнього руху» пройшов на усіх головних площах українських міст у рамках тижня безпеки дорожнього руху. Взагалі цей захід проводиться з метою привернення уваги громадськості до проблем дорожньо-транспортного травматизму, тому що дуже багато є випадків і смертельними наслідками ДТП. Щорічно у дорожньо-транспортних пригодах гине 1,5 мільйона людей у світі, третина із них травмується. В Україні сьогодні, на сьогоднішній день, це є основною причиною і проблемою на першочерговому місці смертності людей молодого віку від 14 до 24 років, які гинуть. І друге місце займає смертність дитяча до 14 років. Буквально за 2016 рік у нас 1,5 тисячі дітей загинули від дорожньо-транспортних пригод. Ми зустрічаємо водіїв, які в нетверезому стані, які в алкогольному сп'янінні. Відповідно, ми бачимо, що сьогодні є реальне дотримання правил дорожнього руху. Ми бачимо, що сьогодні є перевищення швидкості. Аби пояснити правила безпечного руху та заохотити їх дотримуватись, застерегти та показати, як діяти у небезпечних ситуаціях, на театральному майдані Тернополя зібрались усі рятувальні служби. Тут медики, рятувальники, полісмени. Будемо навчати, як правильно переходити дорогу, на який колір світлофора краще це робити, на що звертати увагу при переході. Можливо, інколи навіть потрібно утриматися від переходу дороги, щоб забезпечити свою безпеку. Як надати першу невідкладну поміч постраждалому, показує бригада екстреної медичної допомоги. І таким чином, щоб воно прогиналося, треба постійно отако робити. Тако давити разів, певно, 100 на хвилину. Якщо, наприклад, людина подивилась, треба стати ззаді неї, взяти одну руку зверху біля попця, потім другу руку поставити направо і потім дуже сильно стиснути. А таким пневматичним інструментом рятувальники визволяють людей із розбитих автівок. Великі ножиці ріжуть метал, наче масло. Працівники місцевого управління Державної служби з надзвичайних ситуацій показують школярам прилади, які використовують у своїй повсякденній роботі. Я піднімав цю пилу, ну було трохи важко і тримав десь секунд 20. Велосипедист із 5-річним досвідом Стас запевняє, правила дорожнього руху знає та дотримується їх. Не можна їхати на червоне світло, треба їхати тільки по велосипедним доріжкам і все. А на переході пішохідному як треба з велосипедом переходити? Треба злізти з велосипеда і перевести його на інший бік. Провели у рамках тижня безпеки дорожнього руху на театральному майдані і конкурс дитячих малюнків на асфальті. Ми малювали дорожні знаки,
намалювали, написали, що безпека на дорозі – це життя. Якщо бути безпечним на дорозі, ніякі трагедії з вами не стануться. Чернігів відзначився черговим рекордом України всього через два тижні після попереднього. Скульптура «Дерево життя», яка знаходиться у музеї Михайла Коцюбинського, визнана найбільшою в Україні. Унікальність її полягає в тому, що тут в цій композиції відображена вся творчість Коцюбинського, але відображена в своєрідній такій манері, в різьбленні по дереву. І ось якраз і назви творів Михайла Михайловича, і герої його творів. Якраз починаючи від найперших таких початкових і вже до вершини, до інтермецу, до тіней забутих предків, воно все тут відображено. Висота цієї монументальної скульптури – 10,5 метрів. За словами представників Книги рекордів, в Україні немає нічого подібного. Її автор – нині покійний скульптор Іван Валентин Задорожний з Київщини. Разом з колегами працював над деревом життя більше 3 років – до 1983-го. Вирізали його з сосни, а по завершенню обробили вишневим клеєм, щоб скульптура краще зберігалася. Ще збереглось 70-х років постанова Міністерства культури України про те, що в музеї Коцюбинського в Чернігові буде будувати сучасна літературна експозиція, в центрі якої буде символічне дерево. Воно буде проходити через всі 3 поверхи експозиції і буде розкривати джерела творчості Михайла Коцюбинського, висловленого Павлом Тичиного. Михайло Коцюбинський напоєний соками своєї землі, і через те він став безсмертним. Щоб засвідчити досягнення, до Чернігова завітав голова редакційної ради Національного реєстру рекордів України Олег Іваненко. Унікальність «Дерева життя» тепер офіційно підтверджена дипломом. Цей рекорд буде поряд з найбільшим літаком в світі. Цей рекорд буде поряд з найсильнішою жінкою на планеті, яка є українкою. Цей рекорд буде поряд з рекордом українського художника, який намалював картину в 300 квадратних метрів і так далі, і так далі, і так далі. Ми унікальні і ми дуже класні, і у нас є чим пишатися, і ми маємо пишатися один одним. Я вважаю це абсолютно безсмисленним дійством, тому що це, мабуть, найбільша соцсеть на території СНГ. Це дуже большая рекламная площадка, очень большая площадка для волонтерства. И, в общем-то, я не думаю, что это принесет какие-то положительные аспекты. Для нас пользы в этом никакой, только минус. Ну, я считаю, смотря кому для чего. Если кого-то продажи и что-то такое, например, каким-то бизнесом заниматься через интернет, то, может быть, это зря. Мне лично это никак не повлияло. Для меня главное Вайбер и Фейсбук. То есть все мои родные, там и друзья, с которыми мне интересно общаться. То есть для меня это важное. А ВКонтакте, Яндекс, для меня это не главное. Негативно. Чому? Тому що забагато вільного часу. Так ми могли спілкуватися з друзями, насилати їм все. Я вважаю, що вся молодь, всі діти, всі школьники сидять в тих контактах, однокласниках. Нема в тому нічого доброго абсолютно. Ну, я думаю, що це соціальні, з якими можна було общатися з людьми з інших країн. Я не вважаю, що це правильно. Це ще більше ворожнеча буде між нашими народами. Я вважаю, що це ніяк не стосується війни і це не вплине взагалі ні на яке ставлення до України від Росії. Те, що у нас у президента України в Росії фабрики свої, то він не закриває, а соціальні мережі в Україні він закриває. Спочатку починаємо з себе, з влади, а потім народ буде дивитися, як працює влада.